І робимо значні успіхи на лінії фронту, і тим не менше наносимо значних втрат нашим ворогам. Зокрема, поговоримо про тимчасово окуповані території, йдеться і про Крим, у тимчасово окупованому Севастополі. Шпиталі переповнені пораненими російськими військовими. Їх розміщують у коридорах і навіть у їдальні. Про це повідомляє представництво президента України у Криму. Медичного персоналу також бракує. Поранених везуть з півдня України, де ЗСУ веде наступ. Українська армія б'є і по місцях дислокації ворожих солдатів, техніки та складів в Криму. 23 серпня знищено зенітно-ракетний комплекс С-400 біля села Оленівка. 24 серпня ЗСУ провели спецоперацію на півострові, під час якої ліквідували ворожих солдатів та знищили човни.